Ой, це я наступив чи що? Зелена оливка. Це дуже забагато річ. Що, на меншу техніку треба? Та на задні це має. На задні мене задні сидіння зайняті, там діти. А. Тоді як раніше на Запорожці зверху. Ви далі їдете під кутом. А то загнеться, я сподіваюся. Ні, я маю навіть взагалі крутити. Добре, що крутять, тому що це саме, тому що багажник вузький. Вона нерівно розкладена через. Ну так. Артем! Артеме! Можна так. Так, що треба, щось тримати.